Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які відбулись на цей час. Друга спроба розпочати підготовче засідання у справі Сергія Довженкова, якого звинувачують у сепаратизмі та організації бійки на Куліковому полі в Одесі, в Центральному районному суді завершилась невдачею. Завадив цьому процедурний момент докладніше у нашому відеосюжеті. Сергія Довженкова доправили слідчого ізолятора до судового залу і зачинили в спеціальній камері, так званій клітці. Саме перебування в ній підсудного стало причиною оголошення перерви минулого разу. Сергій Довженков заявив клопотання сидіти під час засідання поряд з адвокатом. Суд клопотання задовольнив, але умовою було забезпечення належної охорони. Тож на цьому засіданні суддя дав вказівку начальнику варти випустити підсудного з клітки. Але охорона посилена не була, тож конвоїр відмовив, посилаючись на внутрішній наказ та план охорони. Суддя ж зазначив, що в суді всі мають виконувати тільки рішення суду. Пункт 23. З моменту доповіді начальника варти головуючого в судовому засіданні або судді доповідачу про доставлення обвинувачених, підсудних, засуджених у суд і до закінчення судового засідання всі, немає винятків. Вказівки головуючого судового засідання, судді доповідача щодо тримання обвинувачених, підсудних, засуджених є обов'язковими для начальника варти. Суддя, давши доручення начальнику варти зв'язатися зі своїм керівництвом, оголосив у засіданні технічну перерву. Однак це ситуацію не змінило. Підсудний залишився зачиненим. Свою позицію висловив прокурор. Я прошу вказане клопотання залишити як відкритим, повернутися до нього пізніше, для того, щоб ми провели судове засідання підготовче, рухались далі. Крім того, 4 березня завершується двомісячний термін тримання під вартою Сергія Довженкова. Тож прокурор заявив клопотання про його подовження. Натомість адвокат Ольга Балашова виступила проти продовження засідання, поки і підзахисний перебуває, за її словами, в нелюдських умовах. Суд вже вирішив це питання. Крапка. Крім того, я думаю, що у охорони достатньо було часу, щоб забезпечити належну охорону і посилити охорону з 9.02.2018 року. Вони цього не зробили. Ми при таких умовах продовжувати судове засідання не можемо. Ну і все. Я вважаю, що це рішення має бути виконане. Мої права повинні соблюдатися. І за неісполнення рішення суду існує уголовна відповідальність. Суддя теж зауважив, що ухвала суду про перебування Довженкова під час судового засідання поряд з його адвокатом повинна бути виконана. Тож оголосив перерву, щоб командування частини Нацгвардії, яка забезпечує охорону, вирішила проблему з конвоєм. Наступне засідання відбудеться 28 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У Миколаєві розпочався чемпіонат України з класичних шахів. Понад 60 спортсменів, яким не більше 20 років, до 1 березня з'ясовуватимуть, хто представлятиме кольори держави на чемпіонаті світу. У змаганнях беруть участь 49 хлопців та 16 дівчат. Миколаївщину представляють 34 спортсмени. Інші учасники приїхали з 11 регіонів України. Рейтинг та рівень підготовки претендентів на звання кращого різняться. Серед учасників є міжнародні гросмейстери, майстри спорту України, міжнародні майстри, кандидати в майстри спорту і перворазрядники. Состав дуже сильний. Приїхали люди, спортсмени, грати в настоящі шахмати. Сподівається на перемогу Богдан. Хлопець приїхав на змагання з Житомирщини. Каже, займається шахами з 8 років. На чемпіонат приїхав, звісно, раді побіди всіх хоч, але так поучаствувати. На чемпіонатах України ще не був, але на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних брав участь. В змаганнях беруть участь і ті, для кого шахи – це просто хобі. Ну, я в останнє время граю просто в удовольствие. Може бути, щось вийде, займаюся сам за себе. Тренера не маю особо. Думаю, що, може бути, побуду в десятку в цьому турнірі.
Чемпіонат з класичних шахів складається з 9 турів. Спортсмени грають по одній грі в день. Професіонально 4 роки где-то. Періодично їжджу по чемпіонатах України. В тройку призерів ходила на чемпіонатах України. Після закінчення чемпіонату з класики спортсмени також змагатимуться у швидких шахах та блискавичній грі, які відбудуться також у Миколаївському шаховому клубі 2 та 3 березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.